Будемо чесно говорити, 100 днів – це дуже мало. Я пам'ятаю свої перші місяці роботи в 2019 році, то цього часу дуже мало для того, щоб показати якийсь результат. Я впевнений, що і міська рада, і ви, і полтавці зможуть дати оцінку Катерині Ямщиковій, як вона працює. Є результати чи ні. Вона публічна, вона не ховається від журналістів, вона відкрита. Ми про це теж з вами говорили, що влада повинна бути відкрита, і це нормально, коли є проблемне питання, є критика, конструктивна критика від медіа, вона в першу чергу доходить, тому це процес такий. В принципі, ви знаєте, що багато років відбувалося, багато напрямків роботи в місті команди «Мамая», і є такі напрямки, де і за 3 місяці, можливо, за рік неможливо привести до ладу. Що я хочу відмітити? По-перше, це повна співпраця з обласною військовою адміністрацією в багатьох напрямках. У нас Катерина Ямщикова тут буває через день практично. Особисто приходить на наради, на засідання, на координаційні штаби. Вона включена в штаб оборони області, то, чого не було при минулому керівнику. Вона задіяла всі ресурси для того, щоб доробити оборону міста Полтави, і я бачу, є результати. Ми заслуховували її на Раду оборони області на минулому тижні, там дійсно є результати.